Вітаємо вас, ви дивитесь «Подільську панораму». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Сьогодні про таке. Спроба номер два. Хмельничани на кілька годин перекрили вулицю Кам'янецьку, щоб заборонити скандальне будівництво. Гібридні вибори або за яким принципом у жовтні обиратимуть місцеву владу. Новини спорту. Хмельницький в очікуванні двох престижних турнірів з олімпійського виду спорту регбі-7. Стоп будівництво, стоп транспорт. Хмельничани на кілька годин перекрили вулицю Кам'янецьку. Так, люди мають намір відвоювати зелену зону на вулиці Інститутській. Тиждень тому там почали зрізати дерева, аби побудувати чергову багатоповерхівку. Саме тоді люди вперше вийшли на протест, після якого підготовчі будівельні роботи таки припинилися. Але у середу вранці вирубування зелених насаджень відновили і зрубали понад 20 дерев. Це й стало відправною точкою вже радикальних дій. І парки, і дерева вирізати, там такі гарні берізки, там такі гарні, там зробити лавочки, там ж, це вже, і квіточки вон ходять, збирають в парк, і все. І скважина була така хороша, вкусна водичка була, і все повирізали. І ниньки з собаками, людей з собаками, і травлять. Щоб перевірити, чи дійсно на громадян нацькують собак, ми вирушили на територію будівництва. Псів не побачили, однак зустріли невідомих молодиків, які не побажали відрекомендуватися. Яку охоронну фірму ви представляєте, скажіть, будь ласка? Ми? Да. Я забув, не пам'ятаю. Але ж ви охороняєте сьогодні цю ділянку? Слушай, я не можу. Безплатно чи платно? Ну, все безплатно. Безплатно? На яких? Волонтерських засадах? Да. А за що ж вам така честь? Яка честь? А ви бачили, скільки наркоманів і алкоголіків там ходить? Що ви охороняєте зараз від наркоманів і алкоголіків? Да. Тим часом міські чиновники, які приїхали на гвалт, запевняють, усі документи на будівництво є, тому законно припинити зведення житлового будинку вони не можуть. Серед важелів впливу залишилися лише умовляння. Це прийняте рішення перенести. Це рішення земельної комісії, забудовника ні до чого не зобов'язує. Ми по-людськи просто просили не проводити будь-яких будівельних робіт. Ось сьогодні будуть проведені консультації з Василишем, можливо, передамо іншу земельну ділянку. Ба більше, чиновник вважає, що проблема не в деревах, а в зацікавленості окремих мешканців кварталу. Поміж новобудов причаїлися три приватних будинки. Мовляв, скандал навколо будівництва на руку власникам цих земель. Чи не здається вам, що от внаслідок цього ви спекулюєте інтересами людей? Інтересами людей, які от виходять, дорогу перекривають і таке інше, що ви переслідуєте лише свою корисливу мету поруч земельну ділянку продати чи фірмі, діти, чи будь-кому іншому. Спростуйте це, будь ласка. Всім замовникам, які приходили, не тільки фірми діти, я відмовляв. У мене немає, і ці пропозиції вони неодноразово поступають. Я всім відмовляю. І зараз підтверджую, що я не збираюся продавати. Я піду на переговори з людьми, ну, на певні компроміси. Але хочу завірити цих власників цих трьох земельних ділянок. Я буду настояти на тому, що це, якщо це вже там відбудеться, щоб це була рекреаційна зона, і ви там ні будувати, ні реконструювати, ні нічого не зможете. Тим часом з'ясувалося, що не всі мешканці цього кварталу проти скандального будівництва. Вони вважають, що краще вже побудувати дев'ятиповерхівку, аніж розводити там смітник. Хай буде будинок, хай будуть красиві прилеглі, якби парк, доріжка хай буде. Тоді зможуть ходити всі діти, і маленькі, і дорослі, і нам буде зручно. Міські чиновники пообіцяли врахувати думки всіх сторін і знайти єдине правильне рішення. Тому вже розпочали переговори із забудовником. Про результати роботи пообіцяли повідомити пресу 3 серпня. А доки у кабінетах з'ясовували нюанси, люди розблокували дорогу. Майже 8,5 мільйонів гривень нині боргують працівникам краю. І найбільше на економічно активних підприємствах. А от банкрутів зобов'язали реалізувати майно і потроху розраховуватися. На сьогоднішній день із 8,4 мільйонів ми маємо 3,2 мільйона економічно активних підприємств. Одне підприємство неекономічне і інше підприємство – це підприємство банкроти. 8,4 – це не останній показник. Ми маємо вже сьогодні певні напрацювання і очікуємо мінімум ще 1,5 мільйона повернення заробітної плати людям, які працювали над підприємством, в тому числі і підприємства банкроти після реалізації майна.
25 жовтня – вибори до місцевих рад. Ми розпочинаємо серію сюжетів, де роз'яснюватимемо зміни до виборчого законодавства. Залишилося 3 місяці до волевиявлення, але остаточна редакція закону, до якого народні обранці подали більше 1500 поправок, не опублікована на офіційному сайті Верховної Ради України. Тож спеціалісти обговорюють законопроект, котрий нині перебуває на підписі у президента. З подробицями Анна Михайловська. Згідно з новим законодавством, місцеві вибори 25 жовтня відбуватимуться за пропорційною системою. Кандидатів висуватимуть лише політичні партії. При цьому із переліку суб'єктів виборчого процесу тепер вилучені виборчі блоки, тобто об'єднання різноманітних партій. Запроваджену систему голосування експерти називають гібридною. Кажуть, цього разу волевиявлення відбуватиметься за частково відкритими політичними списками. Буде вписана назва політичною партією, тим більше я знайомився вже з проєктом тих бюлетенів, то вона буде вписана, значить, великими, більшими буквами. Одночасно політична партія буде в цьому бюлетені вписувати одного свого кандидата, який, ну, скажімо так, на даному окрузі буде вважатися обличчям цієї партії. От, таким чином ми зробили крок, хоча ще не зовсім, до відкритих списків партій. Ми пам'ятаємо, що дуже багато і дуже давно у нас говориться вже про те, що потрібно списки партійні відкривати, щоб люди знали всі, хто є в цих списках. Верховна Рада ускладнила завдання для політичних сил, підвищила прохідний бар'єр до 5%. На думку знавців, порівняно з попередніми законодавчими нормами, запропонований підрахунок голосів складніший. Дана норма з однієї сторони є невигідна для нових партій, оскільки вони не встигли себе зарекомендувати, так, і залучити більшу кількість виборців, які би їх підтримали, і завдяки цьому набрати ось саме цих 5% голосів виборців. Але з другої сторони, це говорить вже про те, що виборці будуть голосувати за партії, які вже тривалий час на політичній арені, дії яких ми бачили протягом декількох років, так, і ми вже можемо оцінювати ці дії. На території тієї чи іншої ради, місцевої ради, є кілька округів. І в такому випадку, перше, до цієї місцевої ради пройдуть ті кандидати, які в сумі набрали більше голосів, значить, на цій території, по округах взагалі. От, таким чином, той, що ми за нього проголосували на своєму окрузі, значить, він може і не пройти. Дещо інакше відбуватимуться вибори міських, селищних та сільських голів. Зокрема, у населених пунктах, де проживає 90 тисяч і більше жителів, застосовуватиметься мажоритарна система абсолютної більшості. Якщо в першому турі виборів не перемагає один з кандидатів з перевагою 50+1 голосів, відсотків голосів, в такому випадку проводиться другий тур виборів, і в який виходить два кандидати, які набрали більшу кількість голосів, і в другому турі хтось з них, ну це вже 100%, набирає перевагу 50+1% голосів. Там, де кількість населення менша за 90 тисяч, місцевого очільника обиратимуть за мажоритарною системою відносної більшості, коли достатньо просто набрати найбільше голосів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Кам'янець-Подільський запрошує на ількові забави. Цьогоріч на свято Іллі, яке відзначають 2 серпня, в місті над Смотричем організовують фестиваль води та сімейного відпочинку. Учасники аквамарафону вправлятимуться у перегонах паперових корабликів, носінні води за пазухою по альпінгірці, метанні водою на влучність, ловитимуть рибу і шукатимуть скарби водяного. Найактивніших щедрий Ілько нагородить подорожю Дністром на дебаркадері. Головний ж приз – сімейна подорож до Будапешта. Тим часом кам'янець-подільські газди готують гастрономічний майданчик – ярмарок на Іллі, де частуватимуть юшкою та рибними стравами. А ще організатори фестивалю обіцяють – цього дня вода у Старому місті з'явиться там, де її ніхто не чекає. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск «Краю». Ми продовжимо. В єдності сила. Козацькі організації області взялися створювати єдину координаційну раду. Про перейменування. У Хмельницькому можуть з'явитись вулиці імені Івана Павла ІІ та Джухара Дудаєва. Новини спорту. Хмельницький в очікуванні 2 престижних турнірів з олімпійського виду спорту регбі-7.
Силові структури області проігнорували пропозицію представників громадськості, в першу чергу козацьких організацій, провести спільну нараду. А під час неї планувалося обговорити питання збереження громадського порядку в регіоні та недопущення повторення на Поділлі Мукачівського сценарію. Те, що ніхто з представників Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ так і не прийшов, хоч і засмутило козаків, але робочого настрою не відбило. Мало того, цього разу козаки довели, що здатні домовлятися між собою. До чого договорилися? Кирило Фільчаков. Да. Де два козаки, там три гетьмани. Саме за таким принципом за роки незалежності було створено десятки так званих козацьких організацій. Донедавна про їхнє об'єднання йшлося лише теоретично. В 90-му році, у вересні місяці 90-го року, коли на полі Пилявецької битви було, будемо говорити, відроджене так новітнє українське козацтво, то навіть такої молекули в голові ні в кого не було, що козацтво може бути дві. Козацтво – це самоорганізація українського народу для свого захисту, і одна Україна, і одне козацтво. Та й нині козацькі активісти переконані, що об'єднуватися в одну силу не варто, аби не перетворитися на аналог тоталітарних партій. Створення єдиної козацької організації. Ви знаєте, це щось подібне створення єдиної партійної організації, як раніше було, ви пам'ятаєте, КПРС була, Комуністична партія Радянського Союзу. А альтернативи ніякої. І тому створення єдиної козацької організації, я рахую, це неправильно. Проте об'єднавчі тенденції такі на часі. І як варіант створення координаційних рад. Обласна координаційна козацька рада діє на Хмельниччині вже протягом 4 років. Незабаром з'явиться і Хмельницька міська. В нашу координаційну раду входять тільки ті організації, які мають офіційну реєстрацію юридичну. І для чого ми зібралися? Для того, щоб не було розброду. Якщо десь якийсь захід ми робимо, то ми робимо його разом. Зараз вже працює робоча група з формування міської козацької координаційної ради у Хмельницькому. Козацькі осередки нині діють у всіх районах області. Крім того, намітилася тенденція до створення там аналогічних обласних громадських рад, які координують козацький рух. Кирило Фільчаков, Максим Захарченко для інформаційного випуску. В обласному центрі можуть з'явитися вулиці Івана Павла II та Джохара Дудаєва. Щоправда, намір назвати нову вулицю на честь лідера чеченського визвольного руху Джохара Дудаєва не знайшов підтримки у членів топонімічної комісії Хмельницької міськради. На відміну від пропозиції перейменувати вулицю імені маршала Рибалки на честь Івана Павла II. А 15-ту школу назвуть на честь загиблого в антитерористичній операції хмельничанина Олександра Співачука. Логічніше, школа, в якій він навчався, назвати його ім'ям, така практика в нас вже є. Це вже не перший навчальний заклад, який названий ім'ям загиблого героя антитерористичної операції. І, скоріш за все, я думаю, депутати підуть на цей крок. В плані от, і декомунізації вулиць міста Хмельницького, це вже другий рік робота. Ми частково вулиці Хмельницького перейменували ще до закону про декомунізацію нас, міст, вулиць. Так що ми в процесі йдемо на таке оновлення міста, і у нас не так багато вже вулиць залишилось, які треба перейменувати. Я думаю, що процес в цьому році, ну, можливо, максимум за зиму завершиться. В обласному центрі вирішено демонтувати інформаційну табличку. Ця вулиця названа на честь героя громадянської війни Щорса Миколи Олександровича за адресою вулиця Щорса, 3. А також планують, відповідно до закону про декомунізацію, зафарбувати радянську символіку, зображення серпа та молота, на будинку, що на вулиці Гагаріна, 20. І до подій світу спорту. Хмельничанка Аліна Стадник-Махиня виборола бронзу на турнірі з жіночої боротьби «Poland Open», що нещодавно завершився у Варшаві. Аліна, яка змагалася в ваговій категорії 69 кілограмів, була єдиною хмельничанкою в жіночій команді. В 1/8 Аліна впевнено здолала борчиню з Польщі, а в 1/4 українці поступилася єгипетська спортсменка. У півфіналі хмельничанка не змогла перемогти польську спортсменку, втім в поєдинку за почесне 3-е місце та бронзову нагороду поборола учасницю турніру з Німеччини. Всього ж на турнірі українська збірна здобула 3 медалі – 2 срібних та 1 бронзову.
Хмельницький в очікуванні двох престижних турнірів з олімпійського виду спорту регбі-7. Вони відбудуться вже в вересні цього року. І хмельничани планують показати високий рівень підготовки, бо місцевий регбійний клуб – одна з кращих команд України в цьому виді спорту. 12 вересня в Хмельницькому відбудеться фінальний турнір з Кубку України з регбі-7. Хмельницька команда вигравала цей турнір в 2010-2012 роках і справжні надіями повторити цей успіх, особливо в рідних стінах. 13 вересня відбудеться міжнародний турнір з регбі-7. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту. Україна приймає участь у відборі на Олімпіаду, до речі. Запрошені команди з Польщі, Молдови, Білорусі, Прибалтики і найкращі команди України. У Хмельницькому таких подій ще не відбувалось ніколи, це буде перше. Це для нас теж якийсь певний досвід, ми будемо готуватися, впевнений, що проведемо на вищому рівні. Ще один престижний турнір з регбі відбудеться 17 жовтня на стадіоні Поділля. У цей день збірна України прийматиме збірну Польщі. Команди змагатимуться в рамках відбіркового турніру до чемпіонату Європи з регбі-15. Денис Лазарєв стане першим в історії Хмельниччини боксером-професіоналом. Член національної збірної з боксу, який раніше виступав на любительському рингу в ваговій категорії до 69 кілограмів, дебютує на професійному рівні. Спортсмен, який був чемпіоном України в 2008 році, двічі ставав срібним призером, а також в сезоні 2012-13 років отримував звання віце-чемпіона всесвітньої серії боксу у складі українських отаманів, проведе свій перший поєдинок 31 липня під час боксерського шоу, який відбудеться на Київщині. Опонентом Лазарєва виступить харків'янин Євген Кондратенко, який на професійному рингу провів вже 6 поєдинків. Щоправда, в жодному з них не здобув перемоги. Денис з Євгеном проведуть бій в першій середній вазі до 69 кілограмів 900 грамів, регламент якого складається з 4 раундів. Це була остання інформація цього випуску. Ми прощаємося з вами. До побачення. Тридцятого липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західного напрямку 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 12, плюс 17, вдень 22-27 градусів із позначкою плюс. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 13, плюс 15, вдень стовпчики термометрів покажуть 23-25 градусів. У наступні три доби переважно без опадів. Лише 31 липня місцями можливий короткочасний дощ та грози. Температура повітря вночі коливатиметься на 2-3 градуси. В день 31 липня стовпчики термометрів покажуть 17-22 градуси. Надалі ж температура повітря поступово зростатиме до 25-30 тепла.